В Україні майже 2 мільйони людей з інвалідністю. Біля 300 тисяч людей з інвалідністю першої групи. Лежачі, неходячі, ДЦП, тяжка форма інвалідності. Ті, хто за ними доглядає, це для них велика мука. Все життя. На руках носити, доглядати, підмивати, годувати, лікувати. Чому це в стаж не йде? Чому люди отримують копійчані допомогу, грошову допомогу від держави по догляду? Я дав уже доручення Віктору Галасюку, нашій команді, ми зареєструємо ближче часом законопроект, щоб оці люди, які доглядають за лежачими, за людьми з інвалідністю, щоб вони отримували мінімальну зарплату, допомога від держави була по догляду за інвалідністю людиною, мінімальна зарплата, і щоб час ішов у трудовий стаж. 35 років доглядає свою дитину з інвалідністю, 35 років трудового стажу, щоб мала пенсію. Це і державі вигідно, тому що ця людина, пані Ніна, не здала свого сина в інтернат, де держава на нього платила б мільйони. Вона сама за ним доглядає. Держава повинна це цінити. Мінімальна зарплата і в робочий стаж догляд за людиною з інвалідністю. Це буде справедливо, щоб оті сотні тисяч людей, які сьогодні не кинули своїх родичів з інвалідністю, не відмовилися від них, не відвернулися, не викинули на помийку, не зробили їх на бомжів. Вони повинні отримати справедливу підтримку від держави. Mm. І цей догляд повинен іти в їхній трудовий стаж, щоб отримали потім пенсію. Це така сама робота, як у соціального працівника, який доглядає у геріатричному пансіонаті за людьми з інвалідністю. Чому той, хто на дому, де лежить дитина чи людина, чому йому це не йде в трудовий стаж? Чому він не отримує за це зарплату? Буде отримувати. Я це зміню, і це дуже реально.